Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі браття і сестри, я щиро вітаю вас із сьогоднішньою неділею і з тим, що сьогодні в цьому храмі за більш як 100 років пролунала українською мовою молитва, богослужіння. Зрозуміло, що вона пролунала тут відразу, як тільки ви увійшли в цей храм. Але я дивлюся, що в цьому храмі є залишки різьби, іконостасу, царські врата. Я на них звернув увагу, що царські врата – це не сучасні, а старовинні, бо зараз такої різьби особливо і неможливо зробити. І це залишки від тої старої нашої Полтавщини, козацької. Я тут бачив козацькі барокові ікони, створені нашими предками. Це є творіння української культури, української ментальності, предків, які були віруючими в Бога, які щиро вірили в Бога. І ми знаємо, скільки храмів було і в Лохвиці, і в Лохвицькому краї. Кожне село, кожне козацьке містечко мало по декілька великих храмів, які наповнювалися людьми. Наш народ завжди був віруючим. Як тільки князь Володимир прийняв християнство, це християнство війшло дуже органічно в нашу культуру. І наша українська культура немислима без християнства. Ми можемо привести тільки деякі приклади, що дало християнство нашому народові. Ну, по-перше, згадати першого нашого митрополита українця Іларіона, який написав слово про закон і благодать, який був митрополитом за часів князя Ярослава Мудрого. Сьогодні ми згадуємо пам'ять святителя Петра Могили, митрополита Київського. Святитель Петро Могила започаткував в 30-х роках 17-го століття Києво-Могилянську академію, яка існує до сьогодні. Цей університет тоді називався колегіум, школи, якими опікалася церква. Церква в Україні була носієм культури і освіти. На жаль, з часом зрозуміло, що після атеїстичних років боротьби, коли храми були знищені, пограбовані, сплюндровані, спалені. Зрозуміло, що церква втратила цю духовну і культурну першість. І сьогодні нам треба дуже багато працювати, щоб українська церква була не московською церквою. Ви знаєте, що в Московії, з якою ми сьогодні воюємо, яка розпочала геноцидну війну проти України. Геноцидна війна – це війна, яка спрямована на знищення певного народу, певного населення. Цей геноцид російських нацистів, він має таку особливість, що вони нас знищують не за національною приналежністю, а більше за ментальністю, за культурою і мовою. Якщо б, не дай Бог, вони прийшли сюди, то вони б знищили тих українців, яких, на їхню думку, неможливо перевиховати. Тобто ті, хто пов'язаний з військовослужбовцями, ті, хто пов'язаний з українською церквою, ті підлягали б фізичному знищенню. А всіх інших вони зробили рабами. Але їм це не вдалося і не вдасться. І наш духовний фронт, і хочу сказати, що те, що ви добилися того, вистояли, були згуртованими, і сьогодні цей храм, в цьому храмі лунає молитва українською мовою, це одна з великих духовних перемог в Україні. Тому що ще менше території отого московського міра на нашій Україні. Ви витіснили з Лохвиці цей руський мір. Ви знаєте, що ця церква, яка називає себе Українська Православна Церква, називає
маскуючись під українську церкву. Вона і до сьогодні є частиною російської церкви, незважаючи на всі там заходи, якими вона нібито прикривається. Ну, по-перше, якщо прочитати їхній статут, вони скрізь повикидали вже слова, що вони діють з благословення Московського патріарха, все-все повичищали, залишили тільки одне перше речення в їхньому статуті цієї церкви. Вона, в тому статуті, в першому реченні сказано, що ця так звана українська церква існує і провадить свою діяльність на основі грамоти Московського патріарха Олексія II, грамоти, яка в 91-му році була вручена в Києві. І все, одне речення залишили, згадка про Московського патріарха. Але захована саме там вся суть, ту грамоту треба знайти. Вона є в інтернеті, вона є опублікована, не всі її шукають, бо не всі в цьому розуміються. А коли ви прочитаєте оту грамоту, на основі якої вони діють, там все сказано, що вони є частиною російської православної церкви. І вони єднаються з усім світовим православ'ям через російську церкву і не інакше. Ну і ви знаєте, що статут цієї релігійної громади, конкретно цієї, так сталося, що вони якось не встигли почистити цей статут. І в цьому статуті громади Московського патріархату було чітко все написано. В інших вони почистили, вони все це змінили, замаскували, а тут не встигли чомусь. І тут було чітко написано, що ця парафія діє з благословення і підпорядкування РПЦ, Російської православної церкви. Первинна їхнє керівництво – це рішення Російської церкви, а далі вже йде УПЦ, і далі йде нижче. Ви знаєте, що, що українське православ'я, воно відстоює українську державність. Це свого роду душа українського народу, українська церква, яка єднає українців. Ви знаєте, був випадок, коли наша молодь зустрічалася з молоддю із Зінькова, місто Зіньків. В Зінькові немає жодної української громади. Там є тільки Московський патріархат. І перед 25 грудня наша молодь, ось нам помічники мої, вони вітали молодь із Зінькова, вони зустрілися на одному заході, вітають з Різдвом. А ця молодь каже, ні-ні, ми не святкуємо 25 грудня, бо ми святкуємо по-старому. Чому? Тому що їхня церква в їхньому місті так їх навчає. Тобто ця церква розколює наше суспільство. Більше того, я скажу, що ієрархія цього Московського патріархату чекає до цих пір своїх, тих, з якими ми боремося. Щодо Московського патріарха Кирила, це не християнин, це людина, яка буде засуджена, ми будемо свідками, як його засудять все світове православ'я. Це людина, якщо він не помре до того часу, то він буде позбавлений славу, тому що його злочини є дуже великими. Це злочини, які можна прирівняти до злочинів нацизму. Оцей російський нацизм – це те саме, що був в 40-х роках 20-го століття. Тому наша з вами перемога і те, що сьогодні ми молимося тут українською мовою, і те, що тут українська церква – це є дуже велика перемога для України. Дуже велика і дуже значна. Ну, а тепер треба сказати про значення духовного життя. Ви знаєте, що війна показала нам, що багато речей, яких ми вважаємо. Ви знаєте, що, що українське православ'я, воно відстоює українську державність. Це свого роду душа українського народу, українська церква, яка єднає українців. Ви знаєте, був випадок, коли наша молодь зустрічалася з молоддю із Зінькова, місто Зіньків. В Зінькові немає жодної української громади. Там є тільки Московський патріархат. І перед 25 грудня наша молодь, ось нам помічники мої, вони вітали молодь із Зінькова, вони зустрілися на одному заході, вітають з Різдвом.
А ця молодь каже, ні-ні, ми не святкуємо 25 грудня, бо ми святкуємо по-старому. Чому? Тому що їхня церква в їхньому місті так їх навчає. Тобто ця церква розколює наше суспільство. Більше того, я скажу, що ієрархія цього московського патріархату чекає до цих пір своїх, тих, з якими ми боремося. Щодо московського патріарха Кирила, це не християнин, це людина, яка буде засуджена, ми будемо свідками, як його засудять всесвітове православ'я. Це людина, якщо він не помре до того часу, то він буде позбавлений сану, тому що його злочини є дуже великими. Це злочини, які можна прирівняти до злочинів нацизму. Оцей російський нацизм – це те саме, що був в 40-х роках 20-го століття. Тому наша з вами перемога і те, що сьогодні ми молимося тут українською мовою, і те, що тут українська церква, це є дуже велика перемога для України. Дуже велика і дуже значна. Ну, а тепер треба сказати про значення духовного життя. Ви знаєте, що війна показала нам, що багато речей, яких ми вважали дуже цінними для себе, насправді не мають цінності. Ну, до прикладу, людина все своє життя дбала про те, щоб збудувати дім, і все прикладала зусилля для будівництва цього дому. Не приділяла часу своїй сім'ї, не приділяла часу для духовного життя. Не ходила до храму, їй було це все одно, вона займалася будівництвом дому. Але російська ракета зруйнувала це буквально в декілька секунд. З чим залишається тоді людина? Ні з чим. Своєю скорботою, порожнечою і таке інше. Про що це говорить цей приклад? Що нас має вчити ця війна? Що ми маємо дбати про внутрішнє наше духовне внутрішнє життя. Тому що те, чим ми наповнені всередині, те завжди залишається з нами. Ніщо не може відібрати в нас нашу повноту внутрішню. Ні, навіть смерть не забирає цього, бо людська свідомість залишається. Людина безсмертна. Ми кажемо, що душа людини безсмертна. Це наша віра. Це не просто якісь фантазії. Ми кожного разу читаємо молитву «Символ віри», вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя. Знаєте цю молитву? Коли ви хрестите дітей, то хрещені батьки мають читати цю молитву. Це свідчення нашої віри, це наше кредо. Що ми віримо? І там ми читаємо наприкінці цієї молитви: «Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь». Тобто людська душа безсмертна, і прийде час, коли і тіло воскресне. Це наша віра, і вона не просто фантазія, бо воскресіння Ісуса Христа – це не фантазія, це реальна історична подія. Це перший, хто пройшов крізь смерть і переміг смерть – Христос, Син Божий. І всі інші, хто прилучаються до Христа. Яким чином ми прилучаємося до Христа? Через хрещення, передусім, але воно не механічне. Якщо ми не будемо провадити далі духовне життя, то те, що посіяно в нас в хрещенні, воно так і залишиться, не, як зерно в землю, не проросте, не дасть плоду. Тому, дорогі браття і сестри, задовольнити всі наші прагнення внутрішні, чи нашу радість, чи нашу скорботу, може тільки сам Христос, Бог. Ніщо не може наситити людської душі, окрім Бога, ніщо інше, ні культура, ні якісь розваги, ні хобі, ні робота, ніщо. Тільки Бог може наповнити людську душу. Отут у вас написано церковнослов'янською мовою: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». І далі є продовження цих слів Ісуса Христа. «Візьміть на себе ярмо моє, бо ярмо моє легке і тягар мій приємний». Що це за ярмо і що це за тягар? Це тягар заповідей Христових. Це життя за тим, як хоче Бог, щоб ми жили.
А що хоче Бог? Чому існують заповіді? Не тому, що Бог хоче нас там якось, щоб ми були стиснуті, щоб ми були якимись пригніченими. Ні. Бог хоче, щоб ми стали людьми. Людьми. Коли ми говоримо про когось і кажемо, оце була людина, що ми завжди маємо на увазі? Не його посаду, правда ж ні? Не його статки, не його якісь здобутки там кар'єрні чи ще. Ми говоримо про його духовні якості, про те, що ця людина добра, милосердна, любляча, жертовна. Оце людина. От ця людина уподібнюється Богові, бо Бог є любов. Це ідея, яку принесло в людську цивілізацію християнство. Християнство єдине з усіх релігій сказало, що Бог, який сотворив оцю реальність, в якій ми з вами живемо, він є любов, він не сотворив зла. Зло може творити тільки люди і сатана. Люди, які підпали під владу сатани, творять зло. Але воно тимчасове, воно буде завжди покарано. Завжди покарано. Бог є любов, і коли ми уподібнюємося Богові, то ми перетворюємося на цю любов. В цьому сенс нашого життя. Навчитися любити, але це не просто. Можна сказати, що роби так, як правильно. Ось є заповідь, ось роби. Я думаю, що всі ви зіштовхувалися з тим, що мало знати, як правильно. Проблема в тому, що ми не маємо сили робити, як правильно. Часто і не знаємо, як правильно. Але переважно знаємо, як правильно і як побожно. Проблема в іншому, що я знаю, як правильно, я не маю сили себе побороти. Тому що гріх – це завжди залежність. Це завжди руйнівна залежність. Руйнівна залежність. Ну будь-що візьміть, я не знаю, що нас може руйнувати дуже швидко. Візьмемо якусь духовну залежність. Ну, наприклад, я дуже заздрю. От я не можу, коли в когось краще, ніж в мене. І я починаю заздрити. Скажіть мені, кому це шкодить? Тому, кому я заздрю, чи мені? Звичайно, що мені. Інсульти, інфаркти, смерть і все. І ти пішов своєю заздрістю невідомо куди. Це треба завжди слідкувати за собою. І дбати про внутрішню чистоту. Візьмемо залежність найпростішу. Найпростішу. Їжа. Їжа – це потреба для нас. Ми без їжі не можемо, бо ми духовно-тілесні творіння. Але скільки разів, коли ми сідаємо за стіл, вже через 10 хвилин ми вже ситі. Далі вже ми не годуємо себе, далі ми руйнуємо себе. Але проблема в тому, що я не можу зупинитися, бо як я відмовлюся від цього торту та шматка, якщо він такий смачний. Я знаю, що воно руйнівне для мене. Ну не можу нічого з цим зробити. Це найпростіший приклад. Комічний, можна сказати. Або я відкриваю Фейсбук, 2 години десь ділося, в мене там треба туди йти і те робити, а я тільки що відкрив Фейсбук. А якщо взяти залежність дуже руйнівну, алкоголь, я тільки один раз, другий, третій, четвертий і все, я вже в тенетах, і я нічого не можу зробити з собою. Тому що ця пристрасть стає для мене руйнівною. Що хоче Бог? Щоб ми стали вільними, по-справді вільними, щоб ми володіли собою. Не моє черево, не мої якісь залежності, а я сам визначав себе, хто я є. А це можливо тільки, коли я тримаюся за Бога. Коли я здійснюю певні практики духовні. Що це за практики? Молитва – це спілкування з Богом. Вона має бути не тільки в храмі, вона має бути не тільки вранці чи ввечері. Продовж цього дня ви маєте згадувати про молитву. Але пам'ятайте, ви можете це теж поекспериментувати, згадати. Якщо, наприклад, я посварився з своєю дружиною зранку, і я знаю, що я не правий, і я не вибачився, то ти не зможеш молитися Богові. Не буде в тебе чистої молитви. Тільки коли ти прийдеш і скажеш, вибач мені, прийде мир в твою душу, тоді і молитва твоя, тоді ти будеш молитися, і ти будеш відчувати, як Бог діє в тобі. Тобто, виконання заповідей і молитва взаємопов'язані між собою речі. Не будеш виконувати заповідей, твоя молитва буде безсила. Не будеш молитися, не будеш мати сили виконувати заповіді. Причастя, оце те, що ми даємо тут з ложки, тіло, це дуже важливе дійство для кожного християнина.
постарайтеся це робити якнайчастіше. В ідеалі щонеділі, але це означає, що треба і зосереджено жити, тобто бути, якби завжди слідкувати за собою. Намагатися слідкувати за собою, щоб не робити гріховних вчинків, не заздрити, не брати чуже, не ображати людей. Це не означає, що всім треба під усіма там підлещуватися. Якщо ти відстоюєш істину, то відстоюй це, але роби це завжди з любов'ю, завжди з любов'ю, завжди зі смиренням. Не вважай, що ти найкращий в цьому світі. Смирення – це таке відчуття, це тверезий погляд на себе. То я є насправді, зі своїми недоліками, обмеженнями. І тоді людині потрібен Бог. Якщо людина не має смирення, то вона сама собі Бог. Навіщо їй Бог? Вона себе вважає досконалою. Ось про це треба завжди пам'ятати. Бо про це завжди говорить церква, для цього вона існує. Ж бачите цю формулу? Бог стає людиною, сам Ісус Христос – це втілений Бог. Бог стає людиною, щоб люди стали богами, схожими на Бога. А Бог є любов.